12-річний Максим Лущук приїхав із Рівного, хлопчик з солістом тешнього танцювального колективу «Дружба». Розповідає, 6 років тому до хореографічної студії його привела бабуся, а про сцену каже. Деколи боюся, я деколи забулась, через раз. Викладачка Максима Наталя Дзюбенко розповідає, хлопчина говорить неохоче, але у танці він у колективі один з кращих. І дійсно він казав, що він на танці прийшов з неохотою, але повірте, через рік він настільки закохався у танець, що він з молодшого складу вже у всіх танцях є солістом. Завдяки йому у нас гарні місця, тому що це такий маленький трудяжка, і з нього беруть приклади його однолітки. За словами пані Наталі, на фестиваль «Зимові візерунки» їхній колектив приїжджає вдруге. Першого разу їх запросив засновник Подолянчика Юрій Гурєєв. А на цей фестиваль, я вам відкрию таємницю, я напросилася, зустрівшись з Іваном Юрійовичем на конкурсі імені Вірського в Києві, я до нього вийшла з пропозицією сама, запросіть нас до вас, тому що ми вже втомились від конкурсів, ми втомилися від проживань в готелях, в гуртожитках, нам хотілося приїхати, відпочити, познайомитися з сім'ями, з дітьми. Саме це і вирізняє фестиваль «Зимові візерунки» від решти подібних, каже Наталя Дзюбенко. Відрізняються душевністю, так само, як сказав Юрій Іванович, що не конкурс має бути, а саме фестиваль для того, щоб дітей об'єднати з різних регіонів. Уперше зимові візерунки відбулися 1987 року. Дню Соборності цей мистецький проект присвятив заслужений вчитель України, засновник ансамблю народного танцю «Подолянчик» Юрій Гурєєв. Відколи 10 років тому хореографа не стало, зимові візерунки проводять на честь його пам'яті. За більше як 30 років історії до танцювального дійства долучилося понад 40 колективів із Києва, Львова, Запоріжжя, Алчевська, багатьох інших українських міст та міст близького зарубіжжя. Саме про таке і мріяв його засновник – об'єднати дітей різних регіонів країни, каже син хореографа, сьогоднішній керівник Подолянчика Іван Гурєєв. Було дуже символічно, що в той час, коли дехто роз'єднує Україну, Юрій Іванович цим фестивалем намагався весь час з'єднувати різні регіони України. От, і цеглинка в Соборності, напевно, його теж є, що Україна все-таки більша, частина України все-таки ціла. У цьому переконана і керівниця колективу з Маріуполя Наталя Галиця. Маріуполь, суто українське місто, було завжди, хоча є свій менталітет, ви розумієте, але я думаю, що різнобарвна країна – це дуже добре. Загалом цьогорічні зимові візерунки об'єднали понад 1,5 сотні учасників. Ольга Нісм'янова, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.